Корисні лекції, практичні заняття, медитації та вправи для правильної постави. У Дніпрі відбувся Міжнародний день йоги 2021. До нього долучилися сотні охочих. У Генасамблеї ООН визначили День йоги офіційним святом у 2014 році. Відтоді його щорічно відзначають у багатьох країнах світу. Медитувала і знімальна група відкритого. Дніпрянин Семен займається йогою вже декілька років. Каже, ці практики допомагають позбавитися напруження. На йогічний фест завітав вперше. Уже встиг позайматися дихальною практикою та спробував вправи для правильної постави. Впечатления очень положительные, много локаций, много интересных тем, разные практики. Я думаю, будет и начинающему, и любителю, и профессионалу будет интересно. Весь день на фестивалі провела і Оксана. Відвідала вже декілька майстер-класів. Говорить, задоволена. Сама ж практикує його вже шостий рік. Изначально больше я любила кардиотренировки. Подруга меня пригласила на йогу. Йога покорила моє серце навсегда. На фесті як новачки, так і досвідчені йогісти. У програмі терапія масажем, чайні церемонії, мехенді, великий йога-маркет з хендмейдом, одягом, літературою та смачною корисною їжею. Практичні заняття від відомих майстрів. Йога в сучасному учні, вона, прежде всего, відома як система фізичних тренувань. Вона дуже популярна в даний час, тому що вирос процент міських жителів з проблемою гіподинамії, з необхідністю слідити за своїм тілом. Соблюдать режим і, опять же, активно участвовать в поддержании собственного здоров'я. Для цього якнайкраще підійдуть медитації, кажуть експерти. Зокрема, практика без музики, зосереджена на диханні та увазі. Я считаю, что на данный момент жизни, когда очень много гаджетов, очень много информации, то медитация – это, наверное, единственный способ, который очистит твой ум, упорядочит твои, скажем так, мозги. Протягом дня на гостей фестивалю чекали 7 локацій та більш ніж 40 експертів і лідерів думок. Майстри вчили, як жити в гармонії з собою та залишатися спокійним за будь-яких обставин. Це мероприятие, оно безплатне, именно для того, щоб кожному прийти і попробувати, хто ще не був знаком з йога, що таке йога, попрактикувати і почувствувати на собі цю практику. Наступна зупинка йога-фесту – Одеса. Він з 8 по 13 вересня. Фестиваль за підтримки посольства Індії в Україні. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».